А як сталося так, що ти став одним з самих ефективних FPV-шників нашої бригади? Стабільний напрямок. Через Гришино, Покровськ. Мій власний рахунок 200. Це в Покровську саме перша моя позиція була 9-поверхівка. Розміновували дрони, бокорези і з електродетонатора відкусував по одному дротові. Тут грам 300 тротила. Все, отут завісає, потихоньку спускайся. Це було класно. Я зараз просто тупо ловлю такий релакс і адреналін, що просто п'єт. Я оператор БПЛА, батальйону безпілотних систем 155-ї бригади. Мій власний рахунок 200 знищених за час служби в Збройних силах України. Позивний «Кураж». У мене раз був на позиції такий експеримент. Ми відпочивали, працював наш другий екіпаж. Нас подимає черговий, перший піднявся мій побратим. Давай, вилітай. Кажу, пару хвилин є роздуплитися? Ні, дрон уже на взльоті. Я по берегу запускаю антенну, я сонний. Я запускаю антенну, сідаю на пульт. Він мені каже, який напрямок летіти. Я ще очі толком не відкрив, я вже з пультом в руці я лечу. Я потім бачив, там коробочки. Ніхто рядом. Не в штурмі, не в броні, сиджу з пультом, діла брудні, кажуть, Тут грам 300 під тротила. вогнем. Мені дай закурити. Ага, посиди тут, ахуєєш за те. FPV робота, блядь, і без кіно, і без наград. Ти в окопі, я в кущах, щоб ти вижив, от весь план FPV. Вибігаю, то вбігаю, просто вчасно, ворогів я накриваю. Хтось з них сьогодні не стить зібать. Ну така от хлопці, сука, війна. Та там їх не вірили, але вони покриті, по ідеї. Але сьогодні бачив, як ти її. З моменту, скільки я вже працюю в безпілотних системах, стабільний напрямок. Через Гришино, Покровськ. Раніше працювали з Покровська на Шевченко. Мені вже Кропива не потрібна. Цей напрямок вже закарбувався в пам'яті, що я тільки бачу точку, де є рух, і я вже лечу туди просто по пам'яті. З кожним тижнем, місяцем на позиції, кожен вильот закарбовується в пам'яті, і з кожним вильотом ти робиш для себе якісь висновки, як ліпше, як краще і тому подібне. Привіт, мене звати Артем, група комунікацій 155-ї бригади. Наразі ми переїхали на цей канал, і наші нові відео будуть виходити тут. Тому ти нам дуже допоможеш, якщо підпишешся і будеш слідкувати за нашою подальшою творчістю. Дякую. Підписали наказ. На війні все працює проти тебе і навіть час. За спинами ліса посадки, не розриви закладений фугас. Дивись, бачимо, я вже підсипаю чуть-чуть. Від нього пригаємо. Все, тоді плюс, добренько. Дороги через кар'єри. І там далі по дорозі. Ну, моя мисль така, ми зараз тестуємо наземку через ретранслятор. Ретранслятор вісить, а ми тестуємо, яка відстань і наскільки ми можемо просісти, щоб трошки замінити і допомогти так, як оптиці. Щоб навіть елементарно можна було з обичного аналогу на відстані через ретранслятор посадити ждуна. Без оптики. Без оптики. Оптики важко їх ловити. Навіть елементарно під корчами ти йдеш дуже делікатно. А якщо ти йдеш делікатно плавно, є ймовірність 100%, що тебе просто зі стрілецької зброї зіб'ють. А камінь що? Ти собі їм резче крутнув, ти не боїшся, що тебе оптика від...
Ти собі їм крутишся отако, як тому спіралькою можна вокруг крутитися, ти собі крутишся вільно. Тому через що і запроваджуємо таке через ретранслятор, так само будуть ці аналогові каміки ждунами. Ну і, соответственно, відстань. Це не катушка отака на 35 кілометрів, що вона теж вагу дає дронові. Та, виходить, зверху батка, знизу бомба. Все, катушки немає. А відстань закриває 40 кілометрів. От дивіться, гляньте самі, 10 кілометрів, а він летить, ну хай 10 метрів над землею. Нас хтось перебиває. Та я бачу, що хтось на канал лізе, але висота дерев і ось летить аналоговий камік. Ну це результат уже. Оця команда, оце обладнання, що ми ще сьогодні тестуємо, вони вже завтра виходять, відкривають нову позицію. Ну, на новому місці просто стара позиція, бо у нас трошки там є моменти, прилетіло 2 каби по позиції. Один впав перед позицією за 5 метрів, другий за позицією 5 метрів. Хлопці живі, все здорові, обладнання вчора вивезли НРК, а от позиції треба другу відкривати. А так як в нас вже ця наземка працює більш-менш стабільно, ми можемо відтягнути хлопців ще на кілометрів 10 вдаль і працювати ще з дальшої відстані. О, ми перехоплюємо канал якогось дрона, але що це за дрон летить, хто знає, лізе до нас на канал. Просто одна черешня тут десь була не прошита. Не окай лети. Все добре є. Просто це сигнал перезахоплення йшло. Що йому знов бракує? Чуть правее, О, проявляється. Ну, телема то нормально, щось з відео не то. Щось відео не творить. Попробуй, да, по чуть-чуть. Давай. По чуть-чуть, Владос. Все, ти йдеш прямо на нас. Все, опускайся, потихоньку. Тільки не вилети за бліндажник. Все, отут зависай і потихоньку спускайся. Потихоньку спускайся. Давай. Давай. Все, там сиди. Красавчик, єсть. Ні, ну ти на візуал сидив, це складно. Так посадити дрон, чисто на нього дивлячись, не бачачи FPV-камери, це дуже складно. Так далеко не кожен пілот може. VTX. Ось, відламалося кріплення на антенку, таку як на бліндажі. Через що в нас відео відпало. Бачиш, як типу ночі вона знімає вимої. Кінець 24-го, початок 25-го – це саме розквіт FPV на радіозв'язку. Вже повним ходом оптики працювали. Хто я знаю? А ми тільки починали ізучати і починали тестувати. Ми не знаємо, як воно працює, і цей страх перед тим, як воно працює незнанням, і наштовхує на такі висновки. Але потім, як знайомишся з тим обладнанням, працюєш з ним, привикаєш до нього, тоді кажеш, та аналог. Але все одно більше доцільно, я б сказав би, оптикою добре ловити по бліндажах, по будинках. А от по корчах більш дієвий, на мою думку, це камік аналог або скідьор аналог. А як сталося так, що ти став одним з самих ефективних FPV-шників нашої бригади? Початок 25-го року, це було 4 січня, я перший раз вийшов на власну бойову позицію. Я не знав, що до чого, не напрямків, нічого. Ми тоді ізучали кропиву, ще тоді не було стрімів з FPV, ми відео писали на ноутбук. Черговий, може це експертно. Ох, це був. Вітер дує прямо. Сутками практично не спиш. Якщо б до хуя вилітів, А що таке я вилітів? дуже багато. В сутки 20-25 вилітів.
Тоді ще було багато таких факторів, які мішали нам. Це суміжні реби гасили повністю все, що своїх і не було як такого комунікації. Постійно треба було писати, дзвонити, добиватися через чергових, через ротних, що там, може хто тут є, може знаєте, зв'яжіться з ними, хай дадуть якийсь коридор. Так само з тими каналами, підбирання тих каналів, постійний зв'язок з майстернею, бігаєш на той 9-й поверх, як зараз згадаю, сутками 9-й, перший, 9-й, перший. Це в Покровську саме перша моя позиція була, 9-поверхівка. Розміновували дрони, дрон на зльоті перевернувся, а плата вже взведена. Просто Не тупо. розстрілювали? Ні, вручну розміновував. А як? Бокорези і з електродетонатора відкусував по одному дротові. Чи кожен може стати пілотом? Кожен. Любий, незалежно від віку, від 25 до 60, любий може стати пілотом, тільки якщо в нього є тяга до цього і в нього є бажання цього. Бо якщо в людини немає бажання літати, він не полетить. А є такі люди, що приходять на полігон на навчання, він з першого, з другого, з третього вильоту, він вже здає траси, він вже пілотує як професійний пілот. Це в кожного своє. Мені на полігоні було тяжкувато літати. Да, я не спорю. Мене воно не так вийшло, як моїх побратимів. Але все ж таки ось ти тут. Але Як- все ж таки, я тут, я працюю, я знищую ворожу силу, я працюю. На даний час із FPV я працював практично всіма типами. Це було класно. У нас моніторчики були там. Все ми- візуально робилось. І одні окуляри на 10 чоловік. Ми як собачку водили ті дрони на поводочку. А дайте мені пульта з TX-ом. Як ви його сюди запхали? Для мене це просто ідея керування мікроконтролю. Для кожного воно йде своє. Я от зараз просто, як довго вже не був на позиції, не літав, я зараз просто тупо ловлю такий релакс і адреналінчик, що просто. А є ж такі люди, що вийшов з позиції і починає, я літати не хочу. Я ось взяв пульта в руки, і в мене знову той адреналін в крові піднімається, в мене знову такий, як трохи ручки починають тремкотіти, як будто перший раз. Але чуть підняв, почав летіти, все, руки вспомнили, я розслабився, і я собі дрона веду, це одно, що таке, як будто сам пішки йду. Це для мене релакс.